7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Понад 100 осіб загинули, ще понад 200 зазнали поранень в аеропорту Кабула. Поблизу летовища прогриміло 7 вибухів. Терористичне угруповання «Ісламська держава» взяло на себе відповідальність за теракти. Смертник «Притул» наблизився до території, яку контролюють військові США, і підірвав на собі бомбу. 13 американських солдатів загинули, 18 поранено. Президент США Джо Байден наказав завдати удару у відповідь по об'єктах ІДІЛ. Американські військовослужбовці, які віддали своє життя, герої. Вони брали участь у небезпечній, безкорисливій місії рятувати життя інших людей. Такої евакуації ще не було в історії. Більш ніж 100 тисяч американських громадян, американських партнерів, афганців, які допомагали нам та іншим, наразі у безпеці. Ми зробили це за 11 днів. 66 людей травмовані через вибухи у військовій частині на півдні Казахстану. Це надзвичайники і пожежники, які приїхали гасити полум'я. Двоє з них у критичному стані. Склад боєприпасів загорівся напередодні ввечері, а невдовзі після займання прогриміли 6 вибухів. Їх було видно за кількадесят кілометрів. Жителів сіл поблизу військової частини і військове містечко евакуювали. В регіоні зупинили рух потягів. Причини інциденту з'ясовують. На Донбасі знову обстріляли мирне селище. Ворог поцілив з гранатомета у приватний будинок. Наслідки цієї атаки бачив Ігор Левинок. Жителька Травневого пані Наталія каже, ворожий обстріл трапився під вечір. Вона якраз поралася по господарству, як на подвір'ї вибухнули 2 смертоносних подарунки. Врятувалася дивом. Безпілотник літав. Ну, во время вистрілу. Мабуть, що бачили, навели безпілотники. Бо чітко ж во двор влетіло, це ж нацелено стріляли. АГС. АГС – це автоматичний станковий гранатомет. Осколки посікли хату, прошили шибки. Пані Наталія не приховує. Вона за Україну, підтримує своїх військових. Не знаю, хто там, як населення, я рада. Все. Більше нічого не можу сказати. Поки вони тут, можна жити. І армійці кажуть, жоден такий обстріл і злочин проти мирного населення ворогові не минеться безкарно. Війна змінилася. Обстріли з того боку щодня. Як змінилася тактика? Буває, тут в будь-яку хвилину може бути провокація. Буває зранку, буває в обід, буває вечором. Ростислав спостерігає за супротивником. Працювати з оптикою для чоловіка – то професійна справа. До служби був оператором на Вінницькому телебаченні. Потрапив собі по собственній волі, так що треба. Є патріотизм і треба захищати свою батьківщину, своїх дітей, своїх батьків. Але навіть тут, в окопах, оператор є оператор. Ростислав знімає відеохроніку вже цієї війни. Острозького вийшло вже на шлях, сотнями залізними в золотих степах. Меч до гори, бій круговерть, ми на шляху ворогу смерть. Із Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». У Запорізькій області прикинувся і загорівся бензовоз. За попередніми даними, водій перевищив швидкість і не впорався з керуванням. Під час ДТП з машини злетіла і спалахнула діжка з пальним. У кермувальника опіки обличчя та руки. Йому надали допомогу на місці, а рятувальники загасили пожежу. В Україні напередодні понад 1500 інфікувань коронавірусом. Померли 45 людей. Найбільше заражені у Києві, Донецькій, Одеській та Харківській областях. За добу щеплення зробили понад 160 тисяч українців. Повний курс вакцинації на сьогодні пройшли 3 300 000. 712 тисяч нових випадків COVID-19 у світі за останню добу. Найбільше у США, Індії та Великій Британії. Понад 10 тисяч інфікованих померли. Новий штам «Дельта» активно поширюється в Австралії. У найбільш густонаселеному місті Сіднеї просто на вулицях розгортають мобільні бригади швидкої допомоги. За останню добу там рекордний показник за інфікованих – понад 1000. У місті вже ввели суворий карантин, діє комендантська година.
Новий навчальний рік для школярів розпочнеться 1 вересня, і все буде у звичному форматі з дотриманням протиепідемічних правил. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Утім, якщо регіон потрапить до помаранчевої або червоної карантинної зони, працюватимуть лише ті школи, у яких вакциновано понад 80% учителів. Минулому році ми спостерігали ситуацію, коли у багатьох школах відбувалися спалахи хвороби серед працівників освітніх закладів, тому важливою умовою роботи, яка гарантує безпеку вчителя та учня, є, власне, вакцинація освітян. Закликаю в черговий раз українських педагогів не нехтувати власною безпекою та робити щеплення. При цьому вищі навчальні заклади самі вирішуватимуть, як їм працювати. Деякі з них 1 вересня відчиняють свої аудиторії для студентів, інші одразу пропонують дистанційку. А окремі вищі – змішану форму. Частина занять наживо, інші – онлайн. Водний поліцейський патруль запрацював на Харківщині. Поліцейські стежитимуть за дотриманням правил на воді, перевірятимуть документи і тестуватимуть кермувальників на алкоголь. А також полюватимуть на браконьєрів. За першим днем роботи патрульних на Старосалтівському водосховищі спостерігали наші кореспонденти. Водний патруль наздоганяє катер. Просто посеред Старосалтівського водосховища правоохоронці перевіряють документи та нагадують правила поведінки на воді. Відсьогодні такий патруль працюватиме постійно. Останнім часом, кажуть місцеві, у зонах відпочинку почастішали випадки пияцтва. Та ужас. От тут воскресіння творилось таке. Та тут таке, от так все. І п'яний, і полуп'яний, яких тільки не було. Дітей без жилетів. Ужас. Якщо раніше з райвідділку патруль прибував до водосховища за півгодини, то тепер за 2 хвилини. Ми за декілька хвилин можемо на катері, як в ту сторону, так і в другу печеніги, добратися дуже-дуже швидко. І зафіксувати або спіймати правопорушників. У патрульних із собою і алкотестери. У разі необхідності, згідно закону, особа, яка відмовиться пройти обстеження, це не забороняє скласти відповідний адмінпротокол. Ще поліцейські виявлятимуть браконьєрів, яких тут теж багато. Була затримана в селі Хатомля машина, близько тонни риби, яка була виловлена незаконним методом. І зараз відкрите кримінальне провадження. Поліцейський Денис Тесленко за штурвалом катера лише тиждень. До того закінчив курси в Дніпрі. Каже, керувати човном зовсім не те, що автомобілем. Треба ураховувати похилку вітру, всі ці моменти. Маневрувати, підходи, відходи, зупинка, як якщо правопорушник не зупиняється, як його наздогнати, як йому зробити хвилю, щоб зменшити його швидкість. Місцеві жителі такому патрулю тільки раді. На даному водохранилищі ні одного року не приходять без смертельних випадків на воді. Заходять на пляж, там, де купаються люди. Катаються в непосередній близості від купаючихся, від мелких плавсредств. За необхідності поки що єдиний поліцейський катер переїздитиме й до інших водойм Харківщини. Викликати водний патруль можна за телефоном 102. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харківська область. Українська плавчиня Єлизавета Мережко стала мультимедалісткою Паралімпіади 2020. Вона здобула срібло на дистанції 200 метрів комплексом серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. А днем раніше виборола золото в запливі на 50 метрів вільним стилем. У такий спосіб стала 4-кратною переможницею Паралімпійських ігор. Наразі в скарбниці нашої збірної 9 медалей, 1 золота, 6 срібних і 2 бронзові. Екологічне графіті на альпійських схилах. Французький художник на псевдо-Сайпе створив величезний малюнок біля вершини гори Молезон у Швейцарії. Просто на траві зобразив хлопчика, який дмухає на хмари, мов на мильні бульбашки. Площа малюнка 1500 квадратних метрів. Фарбу митець виготовив сам із безпечних для довкілля складників. Використав воду, крейду, вугілля і молочний протеїн. Мої роботи – це завжди взаємодія із середовищем, у якому я їх створюю. У цій місцині, наприклад, хмари дуже близько до землі. Тому я і зобразив хлопчика, який замість бульбашок ніби надуває хмари. Вони символізують мрії та фантазії. Я закликаю кожного на мить зупинитися, згадати дитинство і забути про всі турботи.
І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.